Скеледром – це тренажер штучного походження, який імітує рельєф скелі. Останнім часом скеледромами стали цікавитись не тільки професійні спортсмени, а й звичайні любителі активного відпочинку. На базі гімназії «Перспектива» почалося будівництво такого тренажеру. У нас на базі гімназії «Перспектива» планується побудова скеледрому. Він зараз починає будуватися, так, там мають на сьогоднішній день певні труднощі. Я думаю, що ми всі труднощі подолаємо, скеледром побудуємо, і у нас на базі нашого закладу, можливо, тепер уже будуть і функціонувати гуртки скелелазання і спортивного туризму. Це ми дуже хочемо, це наша мрія, вже, мабуть, десятилітня, і ми тримаємо кулаки, щоб ця мрія здійснилася. З вибором місця положення скеледрому довго не вагалися. Лише в гімназії є три спортивні зали, висота яких 6 метрів 30 сантиметрів. Для того, щоб розпочати роботи з облаштування скеледрому, треба було змінити спочатку вікна та систему опалення за програмою НЕВКО. І ось перші роботи у спортзалі вже розпочато. Завершити планують до 1 вересня. Про це розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Скеледром він буде у нас перший, можна сказати, мабуть, в Київській області. От, тому що ми його побачили, такий скалодром у Києві, у школі, і захотіли зробити такий скалодром і в нас. Але ще раз наголошую, що кошти також підприємства, яке виконує ці роботи, воно не отримало від нас кошти, і ми поки не знаємо, коли ми заплатимо за ті роботи, які зараз виконуються. Я надію, що в нас фінансовий стан в державі поправиться, і нам дозволять проплатити кошти через казначейство. Активну участь в будівництві скеледрому бере директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька. Вона розповіла, що майже всі закордонні школи мають подібний тренажер, адже це не лише приємний і цікавий відпочинок. Лазіння по штучним горам допоможе скоригувати фізичну форму, оздоровити організм і навіть поліпшити розум спортсмена. Регулярні тренування впливають на розвиток пластики та гнучкості, покращення координації рухів, розвиток стійкості в стресових ситуаціях та зміцнення і оздоровлення всього організму. Крім того, тренування на штучному скеледромі гарантує максимум безпеки, що є досить вагомим показником. Крім того, Антоніна Станіславівна зазначила, що скеледром має відповідати також естетичним стандартам гімназії, тому при виборі вигляду тренажера тісно співпрацювала разом з директором міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Тетяною Рахубою. Коли я їй розказала, яка в мене з'явилася ідея, як оформити скеледром, вона мене підтримала, каже: клас, давайте спробуємо. Я намалювала, довела до відома будівельників, але ще принесу, покажу їм, як це в натурі виглядає. Ось я думаю, що ми втілимо, але нам потрібна буде допомога волонтерів. Тому ті, хто хоче займатися на скеледромі, він має, але вміє малювати, він має прийти і допомогти нам в естетичному вже оформленні. А от технічну сторону цього питання вирішують дуже серйозні люди. Вчора в нас відбулося дві наради, де все це обговорювалося. Радує те, що це буде не самопал, як кажуть, а що це буде сертифікований скеледром, що він буде всім відповідати вимогам техніки безпеки, бо для мене в першу чергу безпека, збереження життя і здоров'я дітей важливіше за будь-що. Спортивна зала буде облаштована всім необхідним для комфортних занять, душовими, роздягальнями, а також кімнатою для зберігання інвентарного спорядження. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».